Мене звуть Анна Зайцева. 24 лютого я з 3-місячним синочком Святославом і з чоловіком Кирилом. Ми сіли на машину, ми поїхали до Азовсталі, до бункера. Після цього просто почалося моє таке особисте пекло. Молоко вже на першому тижні практично мого перебування у бункері, воно зникло. За ніч ми знали точно, що 3-4 рази прилетить літак, він там 8-9 випустить бомб. Хочу, щоб всі, хто побачить це відео, щоб вони допомогли нам зробити цей зелений коридор, щоб ми вийшли звідси. Кирило вирішив піти до полку Азов. Сказав, щоб я його запам'ятала. Я розуміла, що він іде, і він вже не має надії повернутися. Останній раз я його бачила 11 березня. 30 квітня прийшли хлопці військові, вони сказали, що є 10 хвилин для того, щоб евакуюватися. Це був перший день, коли я побачила нарешті небо і сонце. Ми зрозуміли, що тепер ми в безпеці, тепер все добре. Я вірю в те, що мій чоловік повернеться. Зараз з ним немає жодного зв'язку, я не знаю, де він, я не знаю, як він. Дуже хочу, щоб ми були в повній сім'ї, так, і щоб у Святославчика ще й була сестричка.